Ми прагли побудувати саме таку державу – сильну, горду, щасливу, квітучу, незалежну Україну. Ми творили її разом своєю працею, талантами та знаннями. Підіймали на новий рівень. Багато помилок зроблено. Багато горя заповнило нашу землю. Становлення незалежності – це завжди непросто. Цей складний період ми маємо пройти із честю та гідністю. Майбутнє наших дітей. Мирна, сильна, щаслива Україна. Все це в наших з вами руках. У нас разом вистачить сил та можливостей повернути мир, побудувати саме таку країну з ефективною економікою, з рівними можливостями для кожного з нас і з достатком. Дорогі запоріжці, я бажаю всім нам і всій Україні миру, добра і благополуччя. З Днем Незалежності України!